Залишається до нас Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Євгене, західні ЗМІ тут вийшли не одна, не прям цілим каскадом з тим, що з публікаціями про те, що росіяни поставили собі за ціль Харків, а прямим текстом кажуть, що Україні потрібна зброя, і вона потрібна в тій кількості і на той час, коли це справді необхідно. Чи це буде сигнал для політиків, для виборців тих політиків, враховуючи там виборчі сезони у партнерів? Чи, попишуть і все. Вже майже 780 днів ми живемо в умовах, коли російсько-українську війну західні ЗМІ описують так, як вони вважають за потрібне. На відміну від звичної нам парадигми радянсько-німецької війни чи ще там холодної війни, ми перебуваємо як актори, учасники цієї війни, а на неї дивляться трохи збоку. І мають своє уявлення, своє враження, свої підходи і так далі. Тому сказати про щось однозначно, я на сьогоднішній момент все-таки не ризикну. Якби це так працювало, що утром в газеті, вечором в куплеті, тобто публікація завтра рішення, на жаль, це не завжди так спрацьовує. Громадська думка, вона важлива. І вплив, звичайно, перед виборами до Європарламенту, і перед британськими виборами, перед виборами до Палати представників і президентськими виборами в Сполучених Штатах. Це все має значення. Але сказати однозначно – ні. Я думаю, що ми маємо підігрівати в хорошому сенсі цю ситуацію. Наприклад, в Харкові найбільша в Європі є площа, правда? Площа Свободи. Що заважає нам встановити в різних точках цієї площі веб-камери і вести пряму трансляцію того, що відбувається на найбільшій площі Європи? Вибухи. Ой, тут, пане Євгене, розумієте, бо СБУ скаже, не можна показувати влучання. Ми минулого року Лелеку Грицька в стрімі втратили через це. Розумієте, якщо ми хочемо достукатись до наших партнерів, то треба шукати ефективні можливості. Це ж не означає, я ж не закликаю показувати влучання. Тим більше, що західні журналісти якраз неодноразово мали можливість їх показувати. Але я розумію контроверсійність цієї пропозиції, але якщо ми хочемо отримувати якусь підтримку, то нам треба діяти асиметрично, оскільки проти нас працює потужна машина російської пропаганди, надзвичайно потужна і велика. Площа Свободи – це символ, розумієте? Росія насправді не має можливостей захопити Харків. Але ми маємо розповідати про те, що один з мегаполісів українських, де більшість населення, я думаю, була російськомовною до 24 лютого 2022 року, на сьогоднішній момент зусиллями Росії намагаються перетворити на випалену землю. І про це треба постійно говорити. Постійно говорити і підтверджувати. Це кроки, які мають бути асиметричними. Добре, не веб-камери, згоден. Відправити делегацію харків'ян в тур містами-побратимами Харкова. Розповідати про це. Це можна? Можна, та я думаю, що ще набагато ефективніше, щоб представники там муніципалітетів міст-побратимів Харкова приїхали в їхнє братнє місто і подивилися, як там живуть люди. Ви знаєте, пані Катерино, далеко не кожен іноземець захоче перетнути кордон України в нинішніх умовах. Я вам кажу, як людина, яка була, скажімо, на форумі політологів у Львові, із анонсованих 12 колег приїхав безпосередньо до Львова тільки один. Причому вони з країн Європи, тобто через дорогу від нас. Тому, якщо ми розраховуємо, що людина, яка є громадянином іншої країни, просто так поїде
в місто, яке піддається таким варварським обстрілам, тим більшою має бути наша вдячність тим іноземцям, які виконують волонтерські функції, які допомагають українцям боротися проти наслідків цієї варварської агресії. А чи ми бачимо ознаки, зокрема, навіть з оцих останніх заяв міністра закордонних справ Великої Британії і Франції, яку вони зробили про те, що треба Україні надати все необхідне? Чи ми бачимо ознаки переходу сприйняття чи оцієї парадигми від дати Україні все для боротьби до дати Україні все для перемоги? Я думаю, що нам треба на сьогоднішній момент наполягати на тому, що ми маємо отримати для України все необхідне в поточний момент. Але ми маємо усвідомлювати ще один момент, що за роки після завершення холодної війни дуже багато західних держав згорнули свої військові промисловості. І недаремно минулого року Жозеп Борель, верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і оборони, сказав, що у низки країн ЄС бонсай армії, тобто вони можуть тільки тішити око. Насправді, арсеналом демократії традиційно, у всякому разі, у 20-му і 21-му столітті були Сполучені Штати. Багато держав, які нам надавали допомогу, вони вже вичерпали свої можливості. Вони не можуть віддавати те, що перебуває зараз на озброєнні їхніх збройних сил. Тобто, якщо Естонія віддала нам всі свої гаубиці, то це теж привід для того, щоб дякувати практично кожен день. Я взагалі не розумію, чому Каї Калас досі не дали в Україні якогось ордена. Ну, це питання не до нас з вами, але країна має кордон з Росією сухопутно. І вона цілком може стати жертвою російської агресії. Це цілком реалістична ситуація, цілком реалістична історія. Але ми маємо шукати асиметричні методи для того, щоб розповідати про те, що відбувається у нас. Бо зараз квітень. В червні, як би не розвивалася ситуація, пройдуть вибори до Європарламенту, і в липні, і в серпні багато європейців і багато американців перед фіналом президентської кампанії до Палати представників і губернаторів просто будуть відпустки. У Росії не буде відпусток для того, щоб тиснути на. Ми це маємо розуміти. І ми маємо добиватися максимально всього, що Україні на сьогоднішній момент потрібно. Тут мають бути повністю консолідовані зусилля. І має бути приклад роботи Верховної Ради як швейцарського годинника, що вона постійно ухвалює закони. Ми маємо не просто стукати, казати давайте. Ми маємо показувати, що ми здійснюємо дії і транслювати їх назовні. Дія назовні. Дія назовні. Тільки так може щось працювати. В такий спосіб в західному світі це спрацює. А як тоді, можливо, може ми вже зарухалися, але пішли не з Верховної Ради, а з Банкової, бо там оці от кадрові ротації, про які весь минулий тиждень говорили, вони про що свідчать? Ви знаєте, кадрові ротації в Офісі Президента, а про що вони свідчать? Ну, про зміцнення позиції Андрія Єрмака свідчить. Добре. Про те, що ми перебуваємо в форматі офісно-президентської республіки, свідчить. Тому що в більшості цивілізованих країн світу ротації співробітників президентської канцелярії не будуть викликати такого інформаційного ефекту. Тому нічого екстраординарного в цьому немає. Що там, хтось з'явився несподіваний, чи хтось з'явився такий, про кого преса скаже, що буде щось таке? Ні. Таких рішень немає, таких кроків немає, таких ходів немає. Тому ніяких змін в цьому сенсі немає. І відповідно я не бачу, насправді я не бачу приводів для того, щоб
Ну так, так обговорюють. Ну добре, ну змінилися люди, стали. Одні пішли, які були, декого привів ще Андрій Богдан, і з'явилися ті, кого привів Андрій Єрмак. Далі буде. Далі, я так розумію, очікуються якісь зміни, судячи по тому, що звільнили імені Джипарова. Очевидно, хтось, чи Андрій Сибіга, чи Ігор Жовква перейдуть з Банкової до Міністерства закордонних справ. Ну добре. Але це нагадує п'ятнашки, розумієте? Тому що немає притоку свіжої управлінської крові. Це ті самі люди, просто на інших робочих місцях. А чи є ознаки того, що влада умовно готова до непопулярних рішень, якщо ми бачили підписання президентом оцього закону, який там, здається, понад 300 днів чекав на підпис про зниження призовного віку до 25 років? По одному прикладу не можна робити такі висновки. Коли ми побачимо на виході остаточну редакцію закону про мобілізацію нового і темпи його підписання побачимо, тоді можна буде робити один висновок. Коли ми побачимо, наскільки непримиренною є влада у боротьбі з корупцією і як вона реагує на те, що корупціонерами несподівано стають наближені особи, то ми теж це побачимо. Але насправді у влади, ну тут, на жаль, не мають значення персоналі у влади, тому що тривалість широкомасштабної війни є такою, що вже не залишилось популярних рішень. Їх просто нема. Технічно нема. Хоч би ми і хотіли, але їх нема. І це насправді проблема. А ще одна резонансна публікація – це «Вашингтон-Пост». Це ми повертаємося до допомоги партнерів. Про той так званий план Дональда Трампа, який по завершенню війни, він передбачає, звісно ж, компроміси, на які видаються добрими для самого Дональда Трампа. Ну, тобто Україна має поступитися територіями, всі нібито там збережуть, цитую, обличчя. А чи реально це розглядається у Сполучених Штатах, виходячи з того, що оцю затримку з допомогою, виділенням допомоги для України, ну вже півроку воно тягнеться? Оскільки я знаю, що ви достатньо давно вже працюєте в медіа, я дозволю собі нагадати, що в 2016 році низка західних і багато українських політиків вже потрапили в пастку, коли сформований західними медіа образ Дональда Трампа багатьма американськими і низкою провідних європейських західних медіа створив таку уяву, що переможе на виборах обов'язково Гіларі Клінтон. У нас тільки хороводи наводили з піснями про те, що Гіларі буде обов'язково Гіларі. Ну, тим більше, перша можлива жінка президент, жінка, у якої чоловік був два президентських терміни. Дуже досвідчена політикиня. Ну, все говорила за неї, правда? Але виграв Трамп. І я просто до того, що відносини американських медіа з Дональдом Трампом в масі своїй напружені. Ну, за виключенням там Fox News і тих медіа, які більше перебувають, скажімо, в кільватері республіканців. Тобто це речі, які на сьогоднішній момент помітні. І вже штаб Трампа устами одного з його радників спростував, що це правда. Тобто при тому, ну розумієте, якщо ми зараз будемо обговорювати за десь 9 місяців до вступу новообраного президента на посаду в Сполучених Штатах, ми вже будемо обговорювати, що і як буде. Ну, це, я думаю, контрпродуктивна логіка. Погоджуюся, почекаємо до листопада і подивимося на результати. Дякую дуже, пане Євген. Євген Магда був з нами, директор Інституту світової політики. Далі